цей день, 27 березня 1623-го, рівно 400 років тому, Чернігів отримав Магдебурзьке право – право громади самостійно керувати містом. Урочисту академію в стінах муніципалітету, присвячену історично важливій події, що підкреслювала значення міста в житті тодішньої європейської країни і стала основою становлення сучасного місцевого самоврядування, символічно відкрили проголошенням уривку із королівської грамоти Сигізмунда III, якою, власне, і надавався відповідний привілей. Сьогодні Чернігів приймає вітання від усього цивілізованого світу – мерів міст-побратимів Реймсела, Пеенранте, Жешува, а також однієї зі столиць німецької держави Карла Великого – Аахена, країни, що й подарувала світу інституцію Магдебурзького права. Ще 400 років тому Магдебурзьке право гарантувало громадянам міста життя, свободи та самовизначення. Свобода і самовизначення сприймаються як належне в мирний час. Вони набувають значення щоразу, коли їм загрожує небезпека. Нас з вами єднає європейська ідея життя в солідарності, у мирі, свободі, самовизначенні і справедливості. Ми всі знаємо, що нелюдськість ніколи не переможе людяність. Ціннісний європейський вибір – це те, що визначало нас 4 століття тому і визначає нині, зокрема й у війні з давнім ворогом. Виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако у своїй промові перед депутатами і всіма, хто сьогодні уособлює місцеве самоврядування, підкреслив, що міська влада – це не просто елемент демократії, а насамперед відповідальність перед людьми та самим містом за його життя і розвиток. І Чернігів це яскраво демонстрував впродовж попередніх років, піднявшись у рейтингу обласних центрів із 20-го місця на друге, а також це самоуправління, тобто можливість приймати життєво важливі рішення, не чекаючи команд згори, як у лютому-березні 2022-го. Однозначно, запровадження Магдебурзького права на нашій території говорить про ціннісний вибір. Це крок до європейської спільноти, адже для тодішньої Московії були чужді поняття свободи і самоврядування. 400 років тому, в принципі, як і сьогодні. І це наша глибинна цивілізаційна відмінність з країною-агресією і свідчення величезного значення самого поняття місцеве самоврядування. Його важливості не лише для суспільства, але й для існування держави. І спроби обмежити право громад на самоврядування, нівелювати керівників цих громад, звузити функції місцевого самоврядування, вони шкідливі для країни, адже стирають глибинну різницю між вільною Україною та тоталітарною Росією. Адже не буває свободи, не буває демократії без місцевого самоврядування. Так Україна бореться не лише за незалежність і територію, а й за ті ж цінності – свободу слова, особисті свободи людини, політичні та економічні свободи і теж місцеве самоврядування, що гідно проходить випробування війною, дбає про мешканців своїх міст, працює над відновленням і обороноздатністю, підтримкою Збройних сил та людей, а отже, є надійним партнером центральної влади під одним для всіх прапором, зазначив Ломако. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. Цього найбільше боїться Росія. З сильними громадами ніколи не буде узурпації влади в країні. Навпаки, сильне місцеве самоврядування – це крок до побудови сильної країни. Країна, яка зможе забезпечити себе, захистити кордони, захистити своїх громадян. Країна, яка зможе забезпечити права і свободу людей, економічний розвиток та повагу в світі. Отже, питання забезпечення функціонування місцевого самоврядування в Україні сьогодні – це питання національної безпеки. Про важливість надання Чернігову права на самоврядування, його вплив на розвиток міста і в цілому процеси державотворення, які воно започаткувало, а також виклики, з якими наразі стикається місто, розповіли науковці, які спеціалізуються безпосередньо на цьому аспекті історії. Магдебурзьке право – невід'ємна частина правової традиції українського народу, основа розвитку українського міського права та право на місцеве самоврядування. Стародавнє місто Чернігів може пишатися тим, що належить до великої європейської родини міст, які користувалися цим правом, де існувала міська автономія, незалежність від центральних органів влади, демократичні виборні традиції і своя міська символіка. На Сході Європа закінчується там, де є останнє місто із місцевим самоврядуванням. Що добивалась держава тоді?
коли давала Магдебурзьке право і отаку свободу людям. Вона добувалася якраз засилення регіону, розвитку економічного життя, покращення демографічного стану. На сьогоднішній день ми бачимо, що маємо проблему Чернігова, бо цей кордон на сході буде надовго і треба щось робити з нашою територією. І не вставляння палок колеси, не приниження. Навпаки, центральна влада повинна робити все можливе, щоб місцева ініціатива розвивалася. Те, що лишиться в історії та нагадуватиме про цей день в музеях та архівах, погашення на асамблеї спеціальним поштовим штемпелем, що існує тільки один день, спеціальної марки і конверту, випущених до 400-річчя Магдебурзького права у Чернігові. І для домашньої колекції листівок та грамот, витягів із історичного документу, репліками печатки 17 століття із зображенням святого Владислава, покровителя Чернігова. Особливий вигляд мала і сама будівля міської ради. На ній поряд зі стягом міста підняли прапор Європейського Союзу та репліки прапора Чернігова 400-річної давнини.